Більше 13,5 мільярдів гривень на капітальний ремонт всіх доріг Полтавської області. На таке фінансування з боку держави розраховує одна із програм розвитку інфраструктурної галузі нашого регіону. Інша має на меті залучення коштів обласної та районних громад. Всього 210 мільйонів гривень за три роки. Початок впровадження програми у 2016-му. Її затвердження очікують на одній із сесій обласної ради. Є вже договоренность и понимание с Укравтодором. И Укравтодор сюда к нам приезжал. Первый заместитель Укравтодора Барак был у нас. И мы выезжали даже на место. Первая дорога, на которую будут выделяться деньги, это Полтава-Кременчук. Крім цього, свого ремонту дочекаються і такі шляхи, як Бориспіль, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Суми-Полтава, Лубний, Миргород, Опішня тощо. З-поміж всього іншого, подібне поліпшення інфраструктури, кажуть, гратиме на користь розвитку туристичної галузі та, зокрема, функціонування полтавського аеропорту. Зараз нам необхідно як можна більше зберегти наших інфраструктурних об'єктів, тому що по історії тих країн, в яких відбулася вже економічна криза, криза як синусоїда має критичну точку кризи, депресивну, і потім вона підіймається. Потім ця криза закінчиться. Ми повинні до цієї точки зростання економіки зберегти всі наші інфраструктурні об'єкти, і аеропорт в тому числі. Полтавський аеропорт має великий потенціал. Про це свідчать перші висновки аналізу, який проводили представники компанії «Авіаплан». Это все объясняется достаточно высоким уровнем социально-экономического развития Полтавского региона в целом. Это все также этому способствуют перспективы развития наземного обслуживания, дорог, вот, что позволит осуществлять подвоз пассажиров к аэропорту. Это объясняется наличием туристического спроса, что подтверждают туристические агентства. Полтавський аеропорт претендує на те, аби зайняти нішу лоукост-аеропорту Лівобережної України. Такі авіаційні об'єкти характеризуються більш низькими цінами на обслуговування та своєю незначною віддаленістю від основних міст. Если мы предположим, что лоукост компания предлагает перелет из Полтавы там в пригород Парижа за 40 евро, то понятное дело, что пассажиры значительно охотнее, даже, допустим, из Киева, значительно охотнее заплатят даже 400 гривен за Интерсити для того, чтобы полететь из Полтавы в Париж за 40 евро, чем заплатят авиакомпанию МАУ 300 долларов. Наразі, кажуть в облдержадміністрації, ведуться перемовини з інвесторами. Людей, готових вкладати кошти у роботу полтавського аеропорту, шукають як в Україні, так і за її межами.